На вулиці Івана Анкудінова в Ужгороді завершують капітальний ремонт. Гарні тротуари з якісною бруківкою та бордюрами, замінені підземні комунікації, розширена проїжджа частина дороги, прокладений нижній шар асфальту. Усе це виконано дорожниками за останні 2 місяці. Наразі тут наносять основний шар асфальтобетонного покриття. Неповних 2 місяці триває капітальний ремонт вулиці Анкудінова. За цей час ми встигли замінити зливову каналізацію, повністю замінити тротуарне покриття по обидві сторони дороги. І сьогодні вже викладаємо верхній шар асфальту. Вулиця Анкудінова – одна із найзавантаженіших транспортних артерій Ужгорода. Щодня нею проїжджають тисячі автомобілів. За останні 20 років її ремонтували лише частково. Щороку кілька разів, латаючи ями. Майже щодня тут виникали затори. Добре, що вже поставили нормальний асфальт. І вже можна, і рух буде інтенсивніше, і менше буде заторів. Дуже гарно зроблено. У нас, я живу по самій Антудінова, і у нас такі були лужі, катастрофа була. Зараз я дуже вдячна всім, хто про це подумав і зробив нам таку гарну вулицю. На вулиці Анкудінова оновлено понад 500 метрів дорожнього полотна та 1 кілометр тротуарів. Також тут облаштували 2 додаткові автобусні зупинки. Раніше капітально відремонтували вулиці Шумну та Станційну. Це ще один наш вклад в покращення інфраструктури нашого міста. Це нам дозволить з'єднати фактично 2 райони нашого міста, і буде капітально перемонтована дорога це від площі Кирпи до вулиці Другетів. Значно покращиться роз'їзд, де поворот з вулиці Анкудінова на вулицю Будителів, тому що завжди були затори, а зараз буде фактично 3 полоси. Ще привабливішою вулиця Анкудінова стане за декілька тижнів. Комунальники облаштують тут зелені зони та нанесуть дорожнє полотно розмітку.